Доброго здоров'я, друзі! На зв'язку Ростислав Романів, засновник проєкту «Почати знову про». І сьогодні з нами буде дуже цікава тема. Тобто будемо розглядати короткий огляд, загальний огляд гри «Почати знову про». Я розкажу ті деталі з перших вуст, тобто щоб ви знали, як вона працює, яка її місія, які, наприклад, внутрішні процеси гри враховані для зручності, комфорту і отримання максимальної користі кожним гравцем. Ось. Саме тому зараз я переходжу до презентації і буду давати вам поступово ту цінну інформацію, яку ви не знайдете ніде, тому що це перше відео, публічне відео, в якому я буду це розповідати. Просто уважно присядьте, це не займе багато часу, коротенько розповім, і будете орієнтуватись, наскільки цінною і корисною гра може бути у вашому житті. Кількість гравців. Давайте визначимо таку мінімальну, максимальну кількість гравців, оскільки це питання, воно завжди є актуальним. Актуальним при кожній грі, при кожному проведенні гри тренерами, при кожному, наприклад, проведенні гри там, організатором. Хтось організовує, завжди актуальне запитання, а скільки можна гравців? А яка кількість доступна? А скільки гравців будуть, наприклад, активно приймати участь? Чи всі активно будуть приймати участь? Тобто, я на ці питання зараз дам відповідь. Так, участь можуть приймати від 2, мінімальна кількість, максимально до 6. Тобто, були винятки, що у нас грали гру люди самі з собою, і все рівно вони відповідали собі на запитання, давали ходи такі просто креативні, круті ходи, тобто вони нам розповідали, і це воно аж чіпляло. Але все рівно рекомендовано від мінімальної кількості 2 людей, максимальна кількість 6 людей. Відповідно, ні на що не впливає ось ця мінімальна кількість, та, чи максимальна кількість. Все рівно всі гравці будуть активними, в процесі гри всі гравці отримують максимум уваги від гри «Почати знову про», всі гравці отримують максимум цінності. Звісно, чим більше, тим буде більша комунікативність, більше посмішок, більше таких ситуацій, які не потрапляли в життя ваше взагалі. Ось, відповідно, це також дає свою інтригу, свою цікавість. Тому перш ніж збирати компанію, ви можете собі подумати, як ви хочете зіграти, більш так інкогніто, з закритою групкою, там 2-3 людини, чи, можливо, обширно, для того, щоб отримати максимум кайфу від «Почати знову про». Типи гри. Хочу ознайомити з типами гри, оскільки в цій версії «Почати знову про» буде 3 типи гри. Перший тип – це трансформаційний, другий тип – комунікативний, а вже наступний тип, третій – це відносини з людьми. Що це означає? Тут все просто. Оскільки, наприклад, трансформаційний тип, він відноситься до дуже сильних типів гри. Я рахую його одним з самих таких потужніших типів цієї гри «Почати знову про». Що він дає? Він допомагає гравцю, як тут описано на слайді. Направляє гравця отримати відповідь на одне з актуальних для нього запитань. Запит. Тобто кожен коуч, який зараз це побачив, кожен психолог, він мене зрозуміє. Для тих, хто не є професіоналом в коучингу чи в професійній психології, я вам поясню коротко. Запит людини, наприклад, кожен з нас, як ми це не хотіли приховати, має внутрішнє запитання, можливо, якийсь дискомфорт відчуває, не може його вирішити, залагодити. Тобто говорити комусь, що його немає, відповідно, можна, звісно. Навіть інколи ми можемо говорити це собі, обманюючи себе. Тобто запитання є, і воно інколи так не дає нам поштовху для розвитку, оскільки воно нас постійно тривожить, не дає нам мотивації, повної насолоди життям. Це питання потрібно вирішити. І ось «Почати знову про», якщо це питання відноситься до розділу розваг, кар'єри або сім'ї, тобто родина, сім'я, оточення, це допоможе владнати, тобто направити вас на відповідь. І як я бачу по процесі гри, по тестуванню гри, по завершенню гри, кожна людина виходить з певною ідеєю. Відповідно, далі вона вчиняє дії стосовно цієї ідеї, яка їй прийшла, згенерувалася в процесі гри. Тобто відповіді, вони приходять автоматом до нас, гра направляє до них,
вони до нас приходять, нам залишається їх виконати. І коли потім спілкуєшся з людьми, я бачу справді, що реалізація вона проходить максимально швидко і корисно, і цінно. Тому трансформаційний тип гри, якщо у вас є таке запитання з тих трьох типів, там кар'єра, розваги, чи сім'я, чи там родина, чи загальному суспільству, оточення, просто ви задаєте це запитання на початку гри, в процесі гри ви отримуєте направлення, в кінці гри ви формуєте підсумок. Тобто цей тип гри – один з самих сильних типів гри, які ми розробляли з психологами Центру Живання. І реально це тип, який здатний допомогти. Тип комунікативний. Тут на рахунок розважальний зараз це відмінено, відповідно, це можна стерти, так? Тут тільки комунікативний, бо проводячи тестування в комунікації також потрібно відноситись серйозно. І до розважального типу я не буду її відносити. Відповідно, тут ще залишається на слайді ця інформація, хтось може собі її використовувати як розважальний тип, але я цього рекомендувати не буду, оскільки комунікативність – це як? Що таке комунікативно? Комунікація – це… комунікативність, точніше, вибачається. Комунікативність – це висловити свою думку, свою точку зору, висловити своє враження, відчуття настільки правильно, щоб люди інші могли вас зрозуміти. Тобто розвивати свою комунікативність так чітко, так попадати в цю ціль. Що таке ціль? Наприклад, коли ви щось говорите, ви говорите, генеруючи думку вашому мозку, передаєте її з допомогою слів іншій людині. А інша людина з допомогою органів слуху сприймає цю інформацію і переводить собі в мозок. Тобто цей такий шлях, який проходить ваша думка, вона може десь стисатися, десь може підкрутитись. Тобто людина може не так її сприймати. І в більшості випадків в людей виникають конфлікти, різні ситуації в спілкуванні. Вони не можуть нормально домовитися в якомусь, наприклад, спільному бізнесі, спільній ідеї, спільному стартапі, в спільних стосунках і тому подібних речах. От комунікативний тип дозволить вам висловлюватись так, щоб інші люди змогли вас максимально чітко зрозуміти. Ви можете відчувати, як вас розуміють. Тобто цей тип розрахований на це. Якщо ви хочете, наприклад, говорити як оратор, ось тут на слайді в нас написано, так? Говорити як оратор ефектно, конкретно, легко, прийнятними для всіх, хто вас оточує, тобто словами. Наприклад, для керівника там більше дізнатись про внутрішні бажання колективу, персоналу, оточуючих, щоб знати, чим мотивувати їх кар'єрний ріст в подальшому. Оскільки я спостерігаю за керівниками і сам був управлінцем, дивлюся, як люди, керівники, стараються мотивувати персонал. Інколи вони мотивують персонал тим, що їм не подобається. Тобто їм можуть розповідати про, дивись, ти заробиш гроші, поїдеш в гори, ти зможеш там полазити по скелі. А робітник сидить і думає собі, навіщо мені це говорить? Я ж хочу поїхати на море, відпочити. Ось моя мрія, там бути біля пальми, полежати в пісочку, забути про нього. Тобто, і ось цей такий дисбаланс, якби ви говорите одне, бо думаєте, що це замотивує, а воно, наоборот, наприклад, демотивує. Ось таким чином в грі, якщо грати партію гри, наприклад, в компаніях, чи це буде HR-менеджер, чи це буде керівник, який буде спостерігати, як його підлеглі грають гру, зможе легкістю це виявити, їхні цінності, їхні інтереси, і також їхні бажання, мрії, цілі, хто як хоче, так і називає. Для того, щоб в подальшому була співпраця тісна, ефективна і легка. Потім нова міцна дружба. Тобто, граючи в малознайомій компанії, познайомитися з найближчими цінностями співгравців. Це один з найкращих способів якісно потоваришувати. Дуже багато гравців грають почати знову першу версію просто в малознайомих компаніях. Для того, щоб знайти собі нових друзів по інтересах, знайти собі, можливо, людей, з якими вони будуть проживати далі все життя. Тобто, в кожного різні цілі і різні цінності. І ви використовуєте тип, який хочете для себе. Тобто він найбільш такий м'якший, найбільш простіший. Ось. Так що комунікативна версія гри, вона несе таку цінність. Тобто ви можете собі обирати в процесі гри той тип, який захочете. Тип гри відносини з людьми. Всі ми знаємо, що висловлюватись треба, так гарно спілкуватись, давати інформацію чітко, конкретно, зрозуміло для інших, тобто це круто, це така маленька комунікативність виходить. А якщо, наприклад, відносини будувати з людьми, це своєрідна, як вам сказати,
це ріде мистецтво побудувати відносини такі, які будуть чисто такими безтурботними, легкими, вони будуть приносити кожного дня задоволення. Ось тут дуже маленький відсоток людей може це побудувати. Тому така велика статистика розводів там, чи сварок у сім'ях, родинах, в суспільстві і тому подібних напрямках. Що ж таке тип гри відносини з людьми і що він принесе вам, коли ви будете у нього грати? Це стосунки. От я зараз зачитаю те, що написано. Якісний пошук партнера. Це запорука щасливих та міцних стосунків у сім'ї. Завдяки грі ви легко зможете співставити ваші цінності та цінності вашої половинки заради того, щоб зрозуміти, в якому напрямку рухатись. Багато людей, сімей, ніколи не піднімають питання власних цінностей. І інколи виходить так, що ми просто топтаємо цінності інших людей, зневажаємо їх. І ми навіть самі цього не підозрюємо. Такі маленькі кроки, які йдуть проти нас, вони йдуть підсвідомо проти нас, але свідомо ми думаємо, що вони не проти нас. Ми таким чином себе захищаємо, хочемо якось виправити людину. Не знаючи її справжніх цінностей, справжніх бажань, це призводить до конфлікту. А конфлікти в більшості випадків призводять до агресії і такої ненависті. Тому саме у грі почати знову про версії. Кожна сімейна пара зможе, або сім'я, родина, або велике коло осіб, колектив, виявити при спілкуванні ті цінності, які в кожного є внутрішні. І цими цінностями розуміти, що вони справді важливі для людини. Якщо ви це будете знати, ви вже зможете поводити себе так, поважаючи цінності іншої людини. Відповідно, це вже є певний відсоток плюсових, як то кажуть, емоцій до ваших стосунків. І цей такий маленький, ніби тоненький провід, він справді може багато чого змінити в стосунках і покращити їх на 30-50%, як показує практика з тестових ігор. Дивіться, батькам. Тут є також цільова аудиторія, наприклад, якщо брати батьків, які мають підлітків. Підлітків ми, якщо подивитися глобально, що роблять батьки? Батьки переважно стараються нав'язати. Вони це роблять добровільно, і з благими намірами. Так? Вони хочуть допомогти людям. Вони хочуть допомогти так, щоб підліток – це людина, який допомогти в напрямку розвитку ефективної особистості. Показати їй, що вона справді може заробляти більше, може навчатися нам, може робити це. Якби вона буде робити це, зараз це в суспільстві досить престижно. Ти сюди, туди не йди, навіщо тобі це, давай тут. Ось таким чином, якби батьки стараються допомогти, а з іншого боку, в більшості випадків це шкода. Шкода така, яка приносить не матеріальні, не фізичні якісь травми, так, чи втрати. Вона приносить моральні втрати. Моральні втрати в впевненості людини, тобто в її справжніх бажаннях підлітка. І це трапляється через те, що батьки не знають справжніх цінностей підлітка. Коли спробують з ним поспілкуватися, це виходить як бар'єр, тому що дуже великий проміжок. Батьки знають своє, прожили своє життя, підліток знає своє, він це бачить простіше. Тобто в них не йде нестиковка і немає такого контакту. Завжди йде дисконтакт. З допомогою гри почати знову, батьки зможуть в ігровій формі, оскільки підліток – це ще дитина, і ми ще в даному випадку також діти, і старші люди також діти в душі, пограючи в гру почати знову зможуть виявити ті справжні цінності, які зберігає в собі всередині дитина. Ваша дитина, якщо зберігає в собі якісь цінності, ви їх будете знати. І в подальшому не будете вже ними нехтувати, оскільки знаєте, що це їй дорого. Якщо ви знаєте, що це їй дорого, ви будете старатися допомогти їй так, навіть якщо вона цього не знала, наприклад, направити її на вірне рішення. Ось цей тип відносини з людьми несе такі частинки. Звісно, там можна використовувати ще в більших напрямках ці всі три типи трансформації комунікативні з відносини з людьми. Але тут, в цьому типі, я даю інформацію саме про головні типи, які принесуть цінність у ваше життя. Як найкраще грати?
Також актуальне запитання, на яке я хочу дати відповідь, також коротенько його відкрию. Ефективність 100% після гри можлива. Для цього варто зіграти потрібний вам тип гри. З малознайомою компанією, з людьми з експертами в сфері своїй, яку ви хочете удосконалити у житті. Тобто, що таке малознайома компанія? Малознайомі компанії ви будете відчувати дуже великий дискомфорт при спілкуванні з ними, а це, відповідно, буде побуджувати ще більше якби, адреналіну в вашу кров. Тобто, ви будете ще більше отримувати цей імпульс, цю мотивацію до дій, граючи на малознайомій компанії, з людьми-експертами в сфері, яку ви хочете удосконалити у житті. Це та сфера, в якій експерт, професіонал, коуч, тренер або психолог, тобто на нашому сайті головному є точніше, ось ці експерти, описані в кожному місті. Експерти в місті, до яких ви можете звернутися, можете з ними пограти гру, і це принесе велику ефективність, оскільки вони вже знають, як підвести вас до відповіді, як направити на чітку відповідь, і які планові дії вам буде потрібно зробити для того, щоб вирішити любу вашу ситуацію, яка, з якої ви прийшли на гру. Чи це трансформаційна, чи це комунікативна, чи це в даному випадку хороші відносини з суспільством, з людьми. Чітко виявленими типом гри. Тобто, якщо ви чітко знаєте, чому ви прийшли на гру, якщо ви чітко знаєте, що це трансформаційний тип, якщо ви чітко знаєте, що це комунікативний, чи це стосунки з людьми, це дозволить вам найкраще зіграти гру, тобто найефективніше. Те, що я описував слайдом назад, ви можете ще раз собі передивитися, ефективно підібрати те, що вам буде цінним, корисним, і зіграти це або ж з коуч-тренерами, психологами-тренерами, або ж самостійно у себе вдома. Правила досить прості, з яким можете використовувати, навіть вдома, використовуючи максимум цінності. Тобто цінно також буде зіграти і вдома, чи з компанією, чи з родиною, чи з сім'єю, значення немає. Тобто правила прості, грається легко, приємно на усмішці. Тому переходимо далі. Які заклади, приміщення найкраще використовувати для якісної партії гри? Підказка – це тихе місце. Тобто ми протестували, що справді тихе місце, воно додає більше ефективності до самої партії гри. Тут бачите перелічено дім, антикафе, офіси, спокійні кафе, ресторани, ігрові клуби, ігрові магазини. Ви можете собі цей слайд зберегти, там, нажати print screen, або скопіювати, вирізати, або запам'ятати просто, де найкомфортніше грати. І якщо ви не вірите, можете протестувати в шумних ресторанах, протестувати в шумних там якихось тусовках, в шумних клубах, і побачити, і протестувати потім в тихих місцях. Подивитися, що справді більший ефект, більша якість, більша допомога прийшла, коли було тихе місце. Переходимо далі. Керувати швидкістю гри також можливо. Що це означає? Тобто, ви хочете зіграти гру, якщо ви хочете зіграти гру, і збільшуючи або зменшуючи кількість кубиків, ви це можете зробити з одним або з трьома кубиками. Максимум три, мінімум один. Також можете збільшувати або зменшувати час на відповіді гравців. Тобто в грі є кубики, є карточки, на які даються відповіді гравцями. Відповідно, якщо зменшити, встановити в партії гри там обмеження поставити там три кубики і 35 секунд на відповідь, наприклад, тоді гра буде турбошвидкою. Тоді ви, якщо маєте мало часу, вам хочеться зіграти, вирішити якісь питання, покомунікувати, чи подивитися коротенько про відносини з людьми, поспілкуватися чи в сім'ї, чи в родині, де б це не було, цей тип гри, от швидкий тип гри, якщо є обмаль часу, але хочеться просто класно провести час, тобто можна його вибрати. Хоча ефективність тоді всіх тих трьох типів, які я говорив, вона опускається, оскільки це швидкий тип, і там багато чого проходить дуже швидко. Тут треба повільно і взагалі ідеально грати там з двома, а ще ідеальніше з одним кубиком. Там трансформаційний тип гри, чи комунікаційний, комунікативний, чи відносини з людьми. З тестувань мінімальна тривалість гри, як ви бачите, 25 хвилин. Відповідей на картки було 15, загальна кількість карток 21. Тобто гравці, які грали, 6 гравців, 25 хвилин. Це такий мінімальний зафіксований час.
Я ж бажаю вам тоді приємної гри, бажаю вам максимум отримати цінності, користі, максимум позитиву, щастя і максимального такого, скажу навіть, діамантово цінного досвіду, спілкування, комунікативності, вирішення ваших питань, з грою почати знову про. Бажаю вам успіху, гарного вам дня, щастя, друже.